Друзі, вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. У Німеччині впливові політики закликали до економічних кроків проти Росії, у тому числі щодо «Північного потоку-2» у зв'язку з отруєнням російського опозиціонера Олексія Навального. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Reuters. Норберт Рьотген, голова парламентського комітету із закордонних справ Німеччини, що представляє ХДС, правлячу партію Ангелі Меркель, зазначив, що реакція Німеччини має включати і сферу торгівлі газу, тому що це єдина мова, яку розуміє Путін. Про це він сказав в ефірі Deutschlandfunk, відповідаючи на питання, як бути з «Північним потоком-2» після останніх подій. «Ми маємо вдатися до жорстких кроків. Ми маємо відповісти єдиною мовою, яку Путін розуміє у сфері продажу газу», – зазначив він. Голова Мюнхенської безпекової конференції Вольфганг Ішингер, один з найвпливовіших німецьких дипломатів, заявив, що після отруєння російського опозиціонера Олексія Навального таких кроків, як висилання дипломатів, може бути недостатньо. «Якщо ми разом з партнерами хочемо дати Москві чіткий сигнал, це має торкнутися й економічних відносин. І це означає, що «Північний поток-2» не має лишитися поза увагою», – зазначив Ішингер. Водночас повний бойкот, на його думку, також недоречний. «Ми не можемо спорудити стіну між Заходом та Росією. Це було б занадто. Але є помірніші заходи, щось посередині, між дипломатичними кроками і тотальним бойкотом», – уточнив дипломат. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель наприкінці минулого тижня заявила, що, на її думку, питання газопроводу «Північний поток-2» і отруєння російського опозиціонера Олексія Навального не слід пов'язувати, і трубопровід має бути добудований, та підтвердила цю позицію вчора вранці. Надвечір, після підтвердження лабораторії Бундесверу, що Навального отруїли новічком, Ангела Меркель заявила про те, що немає сумнівів, що Навального отруїли, аби змусити замовкнути, і зв'язку з цим очікує відповідей на серйозні питання від уряду Росії. Вона додала, що Берлін проведе консультації з партнерами по ЄС і НАТО щодо того, якою буде міжнародна реакція на отруєння Навального. А от виконуючий обов'язки президента Білорусі Олександр Лукашенко назвав інформацію про отруєння російського опозиціонера Олексія Навального фальсифікацією. «Я помітив, спостерігаючи за російськими подіями, у них, Заходу, нова фішка з'явилася. Знову новічок, знову отруєння. Так я вам повинен сказати, що вчора або позавчора, я точно не пам'ятаю, до виступу Меркель. Вона заявила, що йому Навальному хотіли закрити рот. Ми перехопили розмову. Ми так розуміємо, Варшава розмовляє з Берліном, два абонента на зв'язку. Перехопила наша радіоелектронна військова розвідка, оскільки там, на західних рубежах Білорусі, розгорнуті частини, і ми, звичайно, ведемо і в радіосфері противоборства з натовцями. І ми перехопили цікаву розмову, яка, я вам дам почитати її, ми підготуємо і направимо в ФСБ. Чітко говорить про те, що це фальсифікація, ніякого отруєння Навального не було». Про це Лукашенко заявив на зустрічі з прем'єр-міністром Росії Михайлом Мішустіним. За словами Лукашенка, Меркель і Німеччина повідомили про отруєння Навального, щоб відбити охоту Путіну сунути носа у справи Білорусі. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах.